Всім привіт. От розібрав салон двойки. Він мені показував процес. Тут особо нічого важкого нема. Зняв сидіння. Познімав коврики там з порогів, накладки і так далі. Ну, в принципі, тема зараз не про то. Тема про таку цікаву річ, як колгоспна шумоізоляція. Оце все, це не іржа. То коричневе там і так далі. Це там може підкрашували, я не знаю. Но це все, воно тверде. Це ось така вата. Причому був би парадокс, ви скажете, ну то шумоізоляцію робили. Але робили з ось такого матеріалу. І самий парадокс, що він іде з ось такою смолою. І в принципі вірно все зроблено. Хто, кому дійсно цікава ця тема, я робив шумо і віброізоляцію Nexi, у мене відео є на каналі. Я ще посилання, напевно, внизу залишу. Так от, в чому вся суть? Тут, до речі, ну ладно, спочатку про це. Тут ось цією смолою, смола, от не знаю, товщиною, може, міліметр десь, було наклеєно ось так. Ну як наклеєно? Це от на якийсь ось такий матеріал. Може, про чимось смолили, може, ще щось, не знаю. Бо не кругом поприставало. Ну, суть не в цьому. Робив хто як міг з того, що є, бо тому що... оригінальні матеріали, які дійсно призначені для цього, доволі недешеві. Особливо останнім часом щось вони дуже піднялися в ціні. Але хто кожен робив як міг. Так от, я не проти цих матеріалів, я бачу, що люди роблять. Але робити це треба навпаки. Ось так, ватою догори, а ось цим от воно таке, воно навіть чути, що воно важке. Ця смола призначається, от здираєте феном, пройшлись, щоб воно нагрілось, і прикатуєте до металу. Тому що саме смола гасить оці вібрації, оцей звук, який ви чуєте. А вже вата буде робити шумоізоляцію саму. Коли стелили отак, ця смола не грала тут ролі взагалі ніякої. Тому що тут тільки шум гасився, вібрації від кузова не гасилися. Я не знаю, це я от розібрав, тут весь салон був. В цій ваті, ще не до кінця, ось біля речага коробки, там ще збоку забув зняти. Добре, хоч ззаді тут був, до речі, заводський якийсь коврик такий. Не знаю, теж може шумоізоляція з якогось, ну як войлоку такого матеріалу. Не знаю, що це таке. А також тут якась по всьому кузову є ось така, ну, віброізоляція, не знаю, як називається. Не знаю, чи це заводське, чи це також самі робили, але... таке відчуття, що це якась тканина з епоксидною смолою. Вона кругом проклеєна, тут, там. В принципі, в мене є, ну, така думка, що це, можливо, експортний варіант був. Тому що ось тут під ремені безпеки є такі укріплення, скажімо так. І хто дивився про те, як я ламінат стелив, то там є в стойках також. Я ніколи не бачив, якщо чесно, в старих «Жигулях», щоб були ремені безпеки для задніх пасажирів. Правда, я на нових ніколи не їхав, не той вік у мене. І, скажімо так, не пам'ятаю в тих, хто добре тримав, щоб були. Того я кажу, може це експортний, ну якщо знаєте в коментах, напишіть, що це, як і так далі. Може це сам власник робив якийсь. Але, ну кажу, воно тримається тут, де в деяких місцях трошки потріскало, не знаю. Ну, по звуку це все ще метал. До речі, про цей матеріал. Хто з нього робив шумоізоляцію? Можливо, мені б цікаво було просто подивитися, чи воно, ну, як воно дійсно тримається. От, іменно саме правильно робив. Смолою донизу. Чи, бо от, як видно, воно потріскалось. Оце все. Чи не відпадає в кузові, чи є сенс це все робити взагалі. От через рік, через два результат хочу подивитися. Скажімо так, полегшити задачу і витрати грошей людям на нормальні шумоізоляції, на ті, які продаються в магазинах і кричать всі, що це правильно. Того, кажу, пишіть, можете відео зняти, не знаю. Якщо б десь в Чернівцях чи ще де, щоб я б міг під'їхати подивитися. Я цього літа планую знову розібрати салон в Nexi і подивитися, як там результат тої шумоізоляції. Ну, там взагалі хочу прибрати, там перебрати. Хочеться трошки теж салончик оновити. А так, все. Всім удачки.